На один із іспанських пляжів викинувся кит. Захисники природи припускають, що ссавець був хворий, тому врятувати його не вдалося. Мовляв, для свого виду кит був замалий – лише 17 метрів завдовжки та 30 тонн завважки. Очевидно, страждав від недоїдання. Кит був надто слабкий і під час нещодавнього сильного шторму не зміг упоратися з потужними течіями, тому, на жаль, опинився зрештою тут, на березі.